Привіт, я Антон, координатор програм громадської організації Вікімедіа Україна. У цьому відео я розповім про Вікімедіа Україна, про те, чим ми займаємося, чим ми не займаємося, чим можемо бути для вас корисними і чим ви можете допомогти нам. Вікімедіа Україна – це українська громадська організація, яка працює над розвитком і популяризацією Вікіпедії, сестринських проєктів Вікіпедії та вільних знань в Україні. Ми організовуємо акції та проєкти, які допомагають зростати і розвивати спільноту Вікіпедії та сестринських вікіпроєктів. Наприклад, фотоконкурс «Вікі любить пам'ятки», щорічну вікіконференцію, сотні тренінгів та вебінарів щороку, конкурси статей у Вікіпедії та ще багато всього цікавого. До розвитку Вікіпедії та вікіпроєктів можуть долучатися всі охочі. Для цього не потрібно запитувати дозволу чи бути частиною формальної організації. Але цінність Вікімедіа Україна в тому, що ми можемо об'єднати сили і спільно здобувати таких результатів, яких неможливо досягти індивідуально. Як організація, ми не пишемо Вікіпедію і не керуємо нею. Вікіпедію наповнює спільнота волонтерів та волонтерок, і вони ж приймають рішення щодо дискусійних питань, як, наприклад, вилучення статті. Члени команди нашої громадської організації можуть долучатися до розвитку Вікіпедії як індивідуальні волонтери. Наприклад, я є адміністратором україномовного розділу Вікіпедії на волонтерських засадах. Але членство в громадській організації не дає жодних додаткових прав впливати на вміст Вікіпедії. Тому не потрібно скаржитись нам на помилку в статті Вікіпедії, краще виправити її самостійно. То що ж ми робимо? Зараз у Вікімедіа Україна є 5 напрямів роботи. Перший – це збагачення контенту. Ми проводимо конкурси та кампанії для того, щоб мотивувати волонтерів та волонтерок наповнювати Вікіпедію і вікіпроєкти вмістом на важливі і недопредставлені теми. Наприклад, фотоконкурси «Вікі любить пам'ятки» і «Вікі любить землю», кампанія «Вікігеп» про видатних жінок, місяць культурної дипломатії України у розділах Вікіпедії, іншими мовами і ще багато всього. Другий напрям – це підвищення участі. Ми залучаємо нових волонтерів і волонтерок до Вікіпедії та інших вікіпроєктів. Наприклад, проводимо щорічний вікімарафон до дня народження Вікіпедії, працюємо із сотнями освітян для інтеграції Вікіпедії в навчальний процес і допомагаємо залучати недопредставлені групи, як, наприклад, розвиток кримсько-татарського розділу Вікіпедії. Третій напрям – це підтримка наявної спільноти вікіпроєктів. Ми проводимо корисні тренінги і конференції, даємо стипендії на поїздки на міжнародні події вікіруху і навіть відзначаємо найактивніших дописувачів та дописувачок Вікіпедії реальними банками з грошима. Четвертий напрям – це обізнаність про вікіпроєкти та вільні знання. Ми розповідаємо про те, як працює Вікіпедія і що її можна редагувати всім, хто хоче слухати. Наприклад, проводимо презентації і тренінги, комунікуємо з медіа і створюємо такі відео, як ви дивитесь прямо зараз. П'ятий напрям – це адвокація. Ми адвокуємо за зміни до законодавства, які корисні для розвитку вільних знань. Наприклад, свободу панорами – це право вільно фотографувати твори архітектури та мистецтва, які розташовані в громадському місті, і публікувати ті фото. В Україні свобода панорами досі обмежена. Ми будемо раді допомогти вам в межах того, чим займаємося. Наприклад, провести безкоштовний тренінг чи вебінар для вашої організації чи спільноти. Члени вікіспільноти можуть подаватися на стипендії та мікрогранти, а всі охочі можуть брати участь в наших конкурсах і кампаніях і вигравати якісь приємні призи і сувеніри. Більше про нашу роботу і поточні можливості читайте за посиланнями в описі до цього відео. Як приєднатися до нашої роботи і допомогти нам? Найкращий спосіб – це долучитися своїм часом і досвідом як волонтер чи волонтерка до наших проєктів. Наприклад, ви можете допомагати висвітленню вікіпроєктів у соцмережах, організовувати заходи, перевіряти статті в Вікіпедії в межах наших конкурсів, і це лише кілька прикладів. Активні волонтери вікіспільноти також можуть вступити до лав членів громадської організації Вікімедіа Україна. Детальніше про те, як це зробити, читайте за посиланням в описі. Також ви можете допомогти нам фінансово. Ваш внесок допоможе нам розвивати україномовний сегмент Вікіпедії і презентувати Україну в інших мовних розділах. І, звичайно, допоможіть нам своєю підпискою на наш YouTube-канал.